шановні гості, і дорослі, і малі, раді ми вас всіх вітати в нашому залі від душі. З Новим роком, з новим щастям, вітаємо знову вас. Свято любе, свято красне, нам уже почати час. Ти? Ти як сюди потрапив? Намалюй мені баранця. Ти один? Де твої батьки? Ви далеко звідси? Ну, будь ласка. Мені потрібна допомога. У мене мало води. Де ваш табір? Тут нікого немає. Тільки ти і я. Як нікого немає? А де ж всі? Намалюй баранчика. Це важливо. Ну, добре, добре. Я намалюю. А потім ти відведеш мене до дорослих. Ні, це занадто кволий. Він не виживе в мене. Ну, добре. Ось тобі інший. Я просив баранчика. А це дорослий баран. Бачиш, у нього навіть роги є. Та при чому тут роги? Я гину, розумієш, гину. У мене немає води. Ще ця гайка ніяк не хоче відвертатися. А ти про якихось баранчиків. Відведи мене туди, звідки ти прийшов. Інакше я не зможу злетіти. Раз! І раз! І мова! Не бідно! Не бачу посмішок! Не чую возгласів! А чи знаєте, що в мене тут у руках? Всім видно? Всім видно? Так? А ви знаєте, кому я їх роздам, ці подарунки? Кому? Усім, але всім тільки хорошим. А хто в нас хороший, підніміть руки. Ой, як багато скромних. Тінька, будь ласка. Знаю, діти, Миколай, добрий, щемний, поважай, гарним дітям у панчішку він дарунок укладає, хто не слухать, тому різку під подушкою ладнай. Молодець. Ось тобі такий наборик. І, звичайно, іграшка. Напиши.